Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням бежевого ажурного джемпера, в'язаного гачком з назвою калейдоскоп. Сьогодні ми в'яжемо 20-й рядочок в загальному підрахунку або 7-й рядочок круглої кокетки. Це у нас останній буде рядочок в ось цього візерунку, ось цих квадратиків, пелюсточок, які спрямовані в різні боки. Так, давайте розглянемо спочатку схему і потім зробимо цей візерунок. Останній рядок у нас був 19-й, ми його закінчили стовпчиком без накида в арочку з 3 петель попереднього ряду. Ось він. Не попереднього ряду, а ось сюди, от в цю. Ось так. І ми робимо 3 повітряні петлі підйому в даному випадку і починаємо в'язати стовпчики з одним накидом в арочку з 3 петель попереднього ряду. Коротше, от від цього стовпчика піднімаємось на 3 петлі вверх. Видно? Від цього стовпчика 3 петлі вверх, 2 стовпчика з одним накидом в арочку з 3 петель попереднього 19-го рядка. Потім робимо 3 петлі повітряні і стовпчик без накида закріплюємо в ту саму арочку, в яку ми в'язали стовпчики з одним накидом, за допомогою стовпчика без накиду. І далі продовжуємо вже без оцих петель підйому. У нас буде просто 3 стовпчика з одним накидом в арочку наступну, з 3 повітряних петель попереднього ряду, 3 повітряні петлі і стовпчик без накида в ту саму арочку, в яку ми в'язали 3 стовпчика з одним накидом. Такий нескладний візерунок. Тобто ви все це вже робили, але трошки є нюанси. Там, виходить, трошки є нюанси цього переходу. Так, ось у нас останній стовпчик без накиду. І ми робимо 3 повітряні петлі перші в 20-му рядку. Накид, стовпчик з одним накидом перший, стовпчик з одним накидом другий, 3 повітряні петлі і в ту саму арочку, в яку ми в'язали стовпчики, ми робимо стовпчик без накиду. Ось так. Ось така перша пелюсточка в нас. Далі у нас починаються одразу стовпчики з одним накидом в наступну арочку з 3 петель попереднього ряду. Ось цю. 3 стовпчика з одним накидом в арочку з 3 повітряних петель попереднього ряду. Зробили 3 повітряні петлі і стовпчик без накиду в ту саму арочку з 3 петель, в яку в'язались 3 стовпчика. І далі, це у нас друга пелюсточка вийшла, бачите? І далі в наступну арочку з 3 повітряних петель ми робимо 3 стовпчика з одним накидом. Потім 3 повітряні петлі і стовпчик без накида в ту саму арочку, в яку в'язались 3 стовпчика з одним накидом. Все, так робимо до кінця цього ряду, поки не повернемось ось сюди. Так, дивіться, я завершила 20-й рядочок. Всі пелюсточки, їх має бути 69, власне. Ми тут нічого не додаємо, не прибираємо.
ось, виходить, остання, 69-та пелюсточка. Після оцього стовпчика без накиду в арочку з 3 петель, в яку в'язалися з 3 стовпчика з одним накидом, ми маємо зробити з'єднувальний напівстовпчик ось цією першою арочкою з 3 петель. Чіпляємо арочку і робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все. Ось завершений повністю 20-й рядочок в загальному підрахунку або 7-й рядочок круглої кокетки. Ось такий у нас загальний вигляд цього візерунка. Це був останній рядок саме цієї композиції. Да? Далі ми змінимо вже паттерн. Так, ось такий вигляд має перед. Ось такий вигляд має спинка, росточок. Ну, воно буде поступово розходитись і буде більш вже зрозуміла, ну, геометрія. Поки що трошки перетягує. Так. Ось так. Значить, петель у нас 483, як і було в попередніх рядках. А в наступному рядку вже зміниться кількість, тому що буде інший візерунок. Так, така велика кількість у нас за рахунок оцих фістонів. Ось такий рядочок 20-й. Ну, в принципі, мабуть, на сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.